Перші слова, перші емоції та перші кроки. Новонароджене малятко – щастя для батьків. У той же час – велика відповідальність. Особливо це стосується мами. У пошуках інформації про те, як виносити дитину, не всі вагітні переходять до розділу про догляд за нею після народження. І тут на допомогу приходять педіатри та неонатологи. Сьогодні говоримо про перше – це грудневе вдовлення. Друге – це догляд за новонародженим. Що взагалі, в принципі, робити вдома з цими маленькими кіндерами? Лікарка-педіатр та неонатолог Інна Шамета майже 6 років працює в перинатальному центрі. І протягом всього часу розповідає матусям, як доглядати за малюками. Каже, траплялося й таке, що молоді батьки не знали елементарних речей або ж не надавали їм значення. Напевне, грудного вигодовування – це найчастіше питання, тому що воно актуальне, тому що це нагальна проблема, тому що треба її розв'язувати, тому що це годування дитини відразу після народження. І, по суті, догляд, що робити відразу, що трапилося, як себе вести з цією новонародженою дитиною. На курсах молодих батьків майбутні мами можуть уважно слухати все, що говорить лікарка. Як тільки лекція завершується, а дитинка з'являється на світ, виникає безліч питань. Якою має бути температура повітря вдома, як обладнати дитяче ліжко, скільки часу варто перебувати на прогулянці з малечею, чи необхідно мамі, що годує грудним молоком, сідати на дієти. Про все це необхідно дізнатися ще до народження первістка, додає пані Інна. Як ви відноситесь до дієти? Дивіться, поняття дієти лактуючої мами, в принципі, не існує ніде в світі. Є нюанс, якщо у вас по вашому стану здоров'я існує якась проблема. В роддомі можу сказати, що у вашого молозива або молока недостатньо. Як це відділити, щоб На це є об'єктивні причини, і це насправді, ви отак самотужки, ви це не визначите. Є причини. Є ті нюанси, на які лікар звертає увагу і говорить, там, наприклад, дитина втрачає вагу більше 4% за добу або більше 10% за весь час перебування. Дитина температури, дитина їсть, висить на грудях, не заспокоюється, безконечно хоче їсти. І здається, що все набагато складніше і майже нереально освоїти вагітній такий об'єм інформації за насправді короткий термін виношування дитини. Тому спеціалісти радять тримати зв'язок із педіатром. У нього має бути ваша адреса, за якою ви проживаєте. У вас – його контактний номер. Ніякого самолікування, лише консультації лікарів. Максимальний об'єм інформації про пологи та догляд за дитиною зібрали в спеціальний курс у рамках проєкту «Теплі долоні». В рамках цього проєкту у нас зустріч з неонатологом. Ми раз або два рази на місяць проводимо такі зустрічі з фахівцями. Мета дуже така, дуже класна, тому що вони почують саме все, що стосується новонародженої дитини, від фахівця. Від тієї людини, яка кожен день працює з цією дитинкою. Тому що після народження дуже багато питань по дитинці. Найголовніше – це дати молодій мамі знання, які допоможуть їй справитися з доглядом за дитиною у домашніх умовах і змістити вплив моди на побут молодих батьків. Наприклад, яскраві м'які бортики для ліжок можуть стати небезпекою для життя малюка, а ще розвіяти міфи та забобони, що передаються з покоління у покоління. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».